Про оперативну ситуацію на фронті, зброю, про втрати рашистів і подальшу стратегію зараз поговоримо з Іваном Ступаком, експертом Українського інституту майбутнього. Пане Іване, вітаю вас, доброго дня. Добрий день, студія, вітаю вас. Від 3 до 6 тижнів має Україна для повернення своїх територій. Далі це зробити буде складніше. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. На ваш погляд, який зараз розклад позицій на фронті? Чи впораємося ми за цей період? Я вам скажу так, ми готуємось, Україна готується вже тривалий час до контрнаступу, до повернення наших територій і, зокрема, на півдні, оскільки бачимо, що південь зараз у нас в пріоритеті. Зрозуміло, що у нашого генерального штабу та військового командування є свої плани, проте я впевнений, що ці плани базуються виключно на півдні на даний час. І дивіться, останні 2-3 тижні ми щоденно чуємо новини про якийсь черговий склад, який злетів у повітря рашистський з озброєнням, там з додатковими боєкомплектами, якимись там танками, спалено-мастильними матеріалами. Тобто все це елементи підготовки до контрнаступу. І у нас є дійсно всі шанси повернути наші території, особливо південні території, вже протягом наступних там максимум місяця, може півтора. А наскільки, на вашу думку, можуть ускладнити ситуацію псевдореферендуми, котрі Росія все намагається тщиться провести на тимчасово окупованих територіях? Скажімо так, взагалі не зважаємо на всі ці псевдореферендуми. Вони вважають, що якщо вони проведуть цей референдум, то пам'ятаєте, як в дитячій грі, чик-чирік, ми в доміки, ніхто не має права нас вже трогати, це наша територія. Нічого подібного вже більше не буде. Європейська спільнота взагалі не сприймає ці результати. Українська спільнота взагалі буде все це ігнорувати. А я вам скажу більше. Навіть самі росіяни, які проживають десь там в середній частині Росії, десь там в глибинці, для них назва там Гола Пристань, Каховка, для них це взагалі якісь чужді назви. Якщо там про Севастополь зрозуміло, вони там вже там 30 років, а то й більше кажуть, що там місто, там город слави русських моряків, там Донецьк, Донбас, то всі ці назви для них, вони порожнє місце, і я впевнений, що вони битися за них і проливати свою кров, не буде такої астервінілої такої атаки, повернення цих територій, війни з Україною. Тобто вона зараз є, але не буде такого масованого підняття настрою серед росіян для відбиття нашої контрнаступу. Ну так, погоджуюся. Крім того, росіяни починають відчувати на собі ціну за такі речі, як анексія Криму, як повномасштабне вторгнення в Україну. Ми всі це розуміємо. Можливо, зрозуміють і вони. Вночі українські хаймарси вдарили по мосту в Херсоні. Яка ситуація зараз в регіоні і наскільки відчутними є поставки нової зброї? Супер, дивіться, супер питання. Цікаво дивитися реакцію росіян. Вони кажуть, що нічого особливого не було, українці щось там бомбили, ми все перехопили, але мостом користуватися неможливо, зараз неможливо. Тобто, взаємовиключені позиції у росіян. Тобто, і начебто нічого українці не зробили, але в той же час користуватися не можна цим мостом. З'явилося відео, що там просто зробили гарні отвори наші військові, там такі симетричні, рівнесенькі. Тобто цим мостом вже неможливо користуватися повноцінно для перевезення важких вантажів. Тобто можна в пішому порядку, можна там брати по одному снаряду в руки та переносити росіянам, якщо вони вважають за потрібним. Проте він виключається із логістичного ланцюжка повністю. А я впевнений, що найближчі 3-4 дні наші воїни дадуть там ще більше отворів. Знаєте, дадім більше хлопка, тобто дамо більше отворів в цьому мості, дамо більше отворів в залізничному мості, який там поряд є. І я впевнений, що росіяни зрозуміють своє положення там, своє становище, їм доведеться вирішувати, або вони вгризаються і обороняються тим, що є зараз у них, або змінюють позиції і відтягуються на території, де вони більше контролюють. Ну так, несподівано з'явився новий слоган. До цього казали там «дадім більше хлопків», а тепер, напевно, що «Росія тебе отверстие». Ну, далі, значить, що буде вирішальним, на вашу думку, вибачте, в процесі боротьби за, скажімо, Херсонщину?
Це позбавлення Росії логістики постачання озброєння. Бо зараз Росія дійсно переважає нас в кількості озброєння і в кількості боєкомплектів до них. Вони можуть створювати такі великі вогняні вали, накривати наші позиції тисячма снарядів. А ось зараз оці там десяток цих хаймарсів, вони вже дійсно змінюють ландшафт війни. А якщо їх там приїде, як нам обіцяють, вже загалом буде 19, то це буде суттєва перевага над росіянами. Не буде складів з боєкомплектом, не буде складів з паливно-мастильними матеріалами. Російські гаубиці не зможуть стріляти, ну, принаймні так інтенсивно, як це було. Російські танки будуть без палива або там з обмеженим баком палива. Вони вже не зможуть так масово наганяти повздовж лінії фронту. І це прискорить звільнення наших територій. Я більш ніж певний. І ще раз кажу, це не просто шапка закидательства. Я дійсно в цьому впевнений, я в це вірю. Ну, а які напрямки зараз найбільше посилюються зброєю партнерів? Ну, це, звісно, якщо ви можете сказати, ну, принаймні, приблизно. Давайте так скажу, просто цього озброєння зараз, ну, дійсно кажемо, ну, не так багато, як би нам хотілося. Нам би хотілося в 10 разів більше від того, що у нас є. У нас незначна кількість, і нам доводиться просто ганяти, переміщувати по всій лінії фронту, вздовж всієї лінії фронту ці серйозні бойові одиниці, які ми зараз отримали від європейців, маю на увазі там і німецькі ці системи, і американські хаймарси, і МЛРи, щоб, по-перше, росіяни не змогли їх вирахувати, щоб не могли коректувальники вогню, які зараз є вздовж лінії фронту російські, вирахувати, де вони зберігаються, тому ми змушені постійно їх переміщувати і там в оперативній нужді, коли є необхідність, там на цю ділянку фронту зігнали, відпрацювали, помчали на іншу ділянку фронту. Тобто такий маршрут у них, як маршрутчики вони зараз працюють. Як маршрутчики, це класна метафора. Далі давайте. Росіяни от завдали ракетного удару по Одещині з літаків стратегічної авіації, влучили приватні будинки. Ну, ми це все знаємо на прибережжі. Да? На вашу думку, які зараз плани окупантів щодо цієї Одеської області? Ну, британська розвідка принаймні повідомляє, що шансів захопити Одесу точно в них немає. Я поділяю оцінки британців, дійсно, що шансів немає. Шанси, може, були там на початку березня, коли вони дуже масово перли, я перепрошую за сленг. Проте зараз дійсно там створені мінні поля, морські міни, узбережжя заміновано, тобто велика кількість цих протикорабельних комплексів. Ти бачиш, що крейсер Москва на собі відчув, і я впевнений, що інші крейсери, там, ну, інші кораблі російського флоту, вони, ну, не ризикують відтворити цей подвиг крейсера Москва і напоротися на наші ракети. Проте плани дійсно в росіян є. Вони не залишають там про Миколаїв, не забувають про Одесу, про Дніпро, про Харків. Вони постійно прокачують на телебаченні, що треба звільнити від укронацистів. Проте я вважаю, що це просто фантазія, їх називаю фантазьорами. І дійсно шансів вже, ну, маємо, ну, шанси нулячі, щоб для росіян захопити ці міста. Дякую, пане Іване. Ну, шкода, що Дякую. Часу мало. Це Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього і дуже приємний співрозмовник. Дякую вам за розмову. Побачимося, сподіваюся, ще.